Батальйони територіальної оборони мають бути укомплектовані резервістами до початку березня, повідомили в Сумській ОДА. Після цього усі, хто не потрапив до цього складу, матимуть змогу вступити до добровольчих формувань. Ми розпочнемо активний процес, активну фазу, вже починаючи з квітня місяця, створення таких добровольчих формувань саме територіальної оборони. Ці добровольчі формування, вони будуть мати свого керівника, який буде підпорядковуватись безпосередньо вже за територіальною ознакою батальйону територіальної оборони. Ці формування, вони будуть проходити навчання спільно з загонами територіальної оборони і будуть в тому числі і проходити навчання на полігонах, які буде використовувати територіальна оборона, і теоретична частина, і практична частина. Всіх осіб, які не потраплять, які бажають укласти контракт і потрапити до резерву територіальної оборони, всім цим людям буде запропоновано увійти до добровольчих формувань територіальної оборони. Долучитися до добровольців можуть жителі громади віком від 18 років, які мають пройти медичний огляд, подати заяву на вступ до формування і копії необхідних документів. Добровольчі формування – це люди, які живуть звичайним цивільним життям. І в мирний час їх будуть долучати до певних тренувань, щоб підтвердити свої навички в користуванні зброєю, надання медичної допомоги і так далі. А у випадку, не дай Бог, загрози територіальної цілісності, їх будуть залучати до захисту, і вони становяться повноцінними не військовослужбовцями, але представниками добровольчого формування, на яких розповсюджується статус військовослужбовця. Важлива умова – це відсутність судимостей за вчинення особливо тяжких злочинів або двох і більше судимостей за вчинення умисних злочинів. Будуть визначені програми, по яким вони будуть навчатись, разом з батальйоном територіальної оборони. Також є постанова, де впорядковано використання своєї зброї членами цих формувань. Також Міністерство оборони буде забезпечувати і штатною зброєю. Що стосується стрілецьких полігонів, державою не передбачено фінансування утримання таких спеціальних місць для проведення тренувань і занять з вогнепальною зброєю. Ми відпрацювали механізм, щоб цей алгоритм був поширений, і всі бажаючі, хто захоче і має таку фінансову можливість, це досить серйозні фінансові кошти, створити такі полігони. Такі добровольчі формування територіальної оборони мають бути створені у всіх великих громадах Сумської області. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ.